настання якої викликає у українців дуже серйозне занепокоєння. Чи буде світло, чи буде тепло? Перші холодні дні в нашій державі у багатьох українців викликало хвилювання, яких вони не мали уже десятками років. І справді, відсутність електроенергії – це щось з 90-х, але у 2021 році це може повторитися. Це одна з найважливіших тем, про яку будемо сьогодні говорити у проєкті «Говорить Великий Львів». Починаємо з ексклюзивного інтерв'ю і вітаємо в нашій студії Юлію Тимошенко. Доброго вечора усім. Також у нас є ще гості у студії, теж їх представимо. Сергій Власенко з нами, народний депутат України, заступник голови партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас. Михайло Цимбалюк з нами, народний депутат України. Вітаю. Сергій Соболєв, також народний депутат України. Всі від «Батьківщини» сьогодні з нами. Найбільше тривожних новин зараз до нас і щодо нашої електроенергії, і щодо безпеки кордонів доноситься з сусідньої Білорусі. І минулого тижня з'явився скрін, давайте зараз подивимося до нього, що Білорусія розриває угоди щодо постачання електроенергії до України, а ми без електроенергії з Білорусі, як виявилося, поки що не можемо закривати усі наші проблеми. Щоправда, сьогодні близько 12:00 у телеграм-каналах з'явилося спростування, що, мовляв, це стосується лише деяких компаній, яким Беленерго постачає електроенергію. Але, знову ж таки, нема уточнення, які компанії маються на увазі. Можливо, це майже всі будуть компанії. І загалом, пані Юлія Володимирівна, до вас перше запитання. Оця вся історія з тим, що ми залежні від Білорусі, яка, по суті, зараз є сателітом Російської Федерації, у тому, що чи буде електрика в простих українців, чи не буде, ну, вона сама по собі уже ризикована. Тобто, сьогодні вони цим компаніям дадуть, завтра іншим дадуть, потім взагалі нікому не дадуть. Як ви оцінюєте ризики на передодні зими 2021-2022 років, яка насправді може стати дуже складною для України? Я дякую за питання, але перед тим, як я на нього відповім, я хочу сказати, що сьогодні наша команда, от ви бачите наших депутатів, ми сьогодні на Львівщині. І я щаслива була пройти просто по вулицям Львова. Я щаслива бачити львів'ян сьогодні і тут в студії, і на вулицях. Знаєте, таке враження, що от як до рідної родини приїхала. Це дуже приємно. Знаєте, гріє от навіть таке спілкування. Зайшли ми також в лікарню інфекційну міську. Я дуже хотіла би потім поділитися, коли ви задасте так. Це питання, своїми враженнями. Но насправді, от разом з командою, ми зараз їздимо по Україні для того, щоб просто почути людей, побачити проблеми, зрозуміти їх глибину і донести це до центральної влади, донести до парламенту, до уряду. Тому що, на жаль, сьогодні ніхто більше по країні не їздить і не намагається просто зрозуміти, що в країні відбувається. І зараз ви задали дуже важливе питання про енергетичну ситуацію в Україні. Я спробую, знаєте, дуже лаконічно це сказати. Тим паче, що мені допомогли екс-міністри енергетики всіх часів. Я зібрала їх декілька днів назад. Просто це було велике зібрання. І я хотіла їх послухати. Людей, які фахово, глибоко, серйозно розуміють цю тему. Я не пам'ятаю, навіть за два уряди своєї роботи, щоб міністри енергетики так кричали. Вони сиділи, вони чесно, вони кричали. Вони билися в якійсь істериці, і вони кажуть, нас ніхто не чує, не хоче ніхто нас побачити, ніхто не хоче зібрати наш досвід. Но що вони сказали головне, і те, що, власне, і я знаю з свого досвіду. Перше, Україна має потужності по виробництву електроенергії в два рази більше, ніж потрібно всій Україні з усією потребами. Да? Оце перше, що важливо. Тобто, якщо країна нормально підготовлена, якщо країна повністю діє професійно, нам ніде ніякої електроенергії не треба. Ні від Білорусі, ні, не дай Боже, від країни-агресора, ні з неба, ні від кого. У нас все з вами є. Це перше важливе. Друге важливе, що і я знаю, і вони підтвердили – ми не можемо говорити про те, що на нас розповсюджується якась там глобальна енергетична криза. Тому що ми, українці, на відміну від всіх інших країн Європи, маємо сховище газові, природні, в які ми можемо закачати, увага, 38 мільярдів кубічних метрів. 38 мільярдів – це нам вистачає на весь рік. Навіть не тільки на опалювальний період.
Більше в жодній країні, таких сховищ немає. Ми могли собі закупити газ і могли ще в такий критичний період ще продавати в Європу і наповнити навіть нашу газотранспортну систему. Заробляти, а не витрачати. Заробляти. І знаєте, що саме цікаве? Що влітку на світових ринках, ну, на європейських ринках, ціна на газ була в 6 разів дешевше, ніж зараз. 6 разів! Ви розумієте, що ми втратили? В чому сьогодні причина нашої кризи? Не поєднуйте її з світовою. Світова криза – це світова, вона нас не абсолютно не торкається. Що нам треба було зробити, щоб спати спокійно в енергетичній ситуації в країні в цю зиму, осінь, весну? Перше – закачати газ в газові сховища. 30 років закачували. Ніколи не було такого, щоб ми не закачали газ. Цей рік просто не закачали газ в газові сховища. Замість 38 мільярдів саме державного газу у нас всього 10. Прямо скажу, цього не вистачає, щоб пройти опалювальний період нормально. Є 3 мільярди, які належать приватним власникам. Що перше треба зробити державі зараз? Негайно викупити у приватних власників по договірній ціні ці 3 мільярди. Тому що в ці хвилини ми з вами розмовляємо, а зараз відбувається експорт нашого українського газу з родовищ українських в той час, коли нам самим не вистачає. І в чому проблема? Говорять, ну це приватний газ, вони хочуть, везуть на експорт. Да ні, дорогі друзі, це національна безпека держави. Це не можна так робити. Друге, що заважає нам пройти опалювальний період? Завжди в Україні від 2,5 до 3 мільйонів, до 3 мільйонів тонн вугілля мусить лежати на складах, влітку накопичений, взиму використовувати. Ми 5 мільйонів клали на всяк випадок, наш уряд, щоб ніде нічому нічого не завадило. Якщо є вугілля, працюють наші теплові електростанції. Немає вугілля, теплові електростанції не працюють. Атомна електроенергія може працювати тільки в балансі з тепловою. Що зробили влітку, весною, осінню? Не накопичили вугілля. Просто його не купували. І у нас, от зараз ми сидимо з вами, на складі залишилося десь 400 тисяч. Цього не тільки не вистачить, а треба 2 мільйони мінімум. Це не тільки не вистачить. Ну, це катастрофічна ситуація. І можете тепер собі уявити, що внаслідок того, що якісь абсолютно люди без мозку, да, в уряді, не заклали газ і не заклали вугілля, і вся країна заручник. Бюджет платить мінімум там в 3-4 рази дорожче за газ, за електроенергію. Люди платять просто неймовірні ціни. Сьогодні промисловість лягає, тому що вони не можуть витримати ці ціни на газ, на електроенергію. А причина одна. Конкретні люди, прем'єр-міністр, міністр енергетики, керівники держави не подбали про те, щоб наші власні ресурси закласти в газові сховища, закласти вугілля на теплові електростанції, і ми всі заручники. Я чому наводжу цей приклад? Тому що ця криза створена штучно, але всю країну трясе, промисловість лягає, бюджет не здатний покрити ці розриви. І все причина одна – некомпетентність в управлінні державою. От приклад. Але тим часом Володимир Зеленський, президент України, звертається до українців. Вчора це звернення було. І він в ньому каже, що насправді в енергетичній системі в нас не все так трагічно, як змальовують деякі засоби масової інформації. Ну, ми точно не хочемо трагізм змальовувати. Намагаємося в тому розібратись. Давайте подивимося цей уривочок, що Володимир Зеленський казав, а далі його обговоримо. Енергетична криза не в Україні. Енергетична криза сьогодні у світі. Безумовно, це впливає і на нашу ситуацію. Але вона точно не така трагічна, як змальовують її деякі істеричні медіа. І точно краща у порівнянні з багатьма іншими країнами. Тарифи в Україні не зросли. Ціна на тепло для громадян лишилась на рівні 2020 року. Не у 20 разів більше, а так, як рівно рік тому. І ці ціни не зміняться до кінця опалювального сезону.
Ну, насправді ці слова як мед на душу людям, але тут лише питання, наскільки вони правдиві і що буде реально. Юлія Володимирівна, ви також на початку вересня запропонували план зниження тарифів. От в чому він полягає і якщо коментувати слова Зеленського, як це все розуміти? Вірите президенту України людям? Ну, я хотіла би, щоб люди користалися фактами. От факт останніх тижнів – це практично цитати з новин, які оголосив уряд. Україна звернулася до Білорусі в аварійному режимі отримати електроенергію. Да? І от тепер дивіться, ми країна, яка може вдвічі виробляти більше електроенергії, ніж нам потрібно, в розгар опалювального періоду, в розпал, аварійно звертаються до Білорусі, і Білорусь відмовила спочатку, а потім стали на коліна. Так скажіть, будь ласка, чого ми стаємо на коліна туди, можна запитати? Коли у нас все є. І тепер Білорусь, незважаючи на всі протистояння, які є сьогодні між Україною і Білорусію, віддає електроенергію. А ми ж свідомі того, що у Білорусі перетоки з країною-агресором, да? Електроенергії. Тобто реально країну поставили в такий стан, що влада вимушена була стати на коліна перед країною-агресором і перед Білорусію, там, де перетоки, і отримати аварійну електроенергію в Україні. Це нормально? І це ж факт, який сама влада говорить. Тепер, що робить Білорусь? Вони розривають контракт з державною компанією «Енергоатом» і віддають цю електроенергію через приватні компанії, які умовно беруть свою частину прибутку з України. Я хочу сказати, якщо це нормально, то я тоді не можу зрозуміти, що таке ненормально. А тепер давайте подивимося, що сказали екс-міністри енергетики. Вони говорять дослівно, Юлія Володимирівна, якщо в нашій країні буде мінус 10 протягом 10-15 днів, система не впорається, це раз. А друге, якщо в цей момент Білорусь і Росія вимкнуть рубільник, що ми будемо робити, можна запитати? І це нормально? Нормально – це коли вугілля на складі і газ в сховищах. Оце нормально. А те, що зараз, це створена, абсолютно створена руками цієї влади криза. Що сказав щойно президент? Він сказав, це не українська криза, це загальна світова енергетична криза. Я назвала вам цифри, що це неправда. Неправда тому, що нам достатньо наших сховищ, нам достатньо нашого вугілля і нам достатньо нашої електроенергії. В кризі знаходяться ті країни Європи, які не мають ні власного видобутку газу, ні тим паче газових сховищ, не мають видобутку вугілля. У нас криза в принципі енергетично неможлива. От коли, пам'ятаєте, в 2009 році Росія закривала нам транзит газу, і ми ж тоді з вами пройшли нормально, тому що у нас в сховищах був газ. Тому що у нас було все. Да, Європа трошки померзла, коли вони закрили газ. Але не Україна померзла, да, тому що у нас все було. І тому я хочу сказати, що сьогодні ситуація настільки тяжка, що без білоруської електроенергії нас поставила влада в такі умови. Країні зимовий період пройти буде неможливо. Вугілля закупити нема де. Якщо зараз законтрактувати, це буде десь наприкінці січня місяця тільки. Газ зараз дефіцит, взимку ніхто його не закачує. І вони ще експортують. І плюс по тарифам ви задали дуже важливе питання. Я не хочу говорити щось сама. Я хочу послатися на цитату Отто Ватерландера. Це людина, яка багато років, це іноземець, очолював наш НАК «Нафтогаз». Він сказав дослівно в інтерв'ю, що газ українського видобутку собівартість 1 гривня. Ви розумієте, що таке 1 гривня за кубометр? Це означає, що навіть коли нам зараз кажуть, що нам роблять благо і продають по 7 гривень 40 копійок, плюс транспортування, плюс податки, то вважайте, це мінімум 7 разів нам дорожче продають наш український газ, ніж його мусили би продавати. Так скажіть, в чому ж нормальність? І які стабільні тарифи? Нова влада йшла для чого? Щоб поставити справедливі тарифи.
Щоб віддати знизити так, як її. Було 27 років в країні, віддавали країні український газ, людям віддавали український газ. Які би кризи не були, люди отримували український газ, мінялись президенти, уряди, але український газ ішов людям. І наша українська електроенергія атомна по ціні, сьогодні вона 67 копійок кіловат, йшла людям. Да, а сьогодні ж все навпаки. Так навіщо ж такі реформи, коли у українців забрали наші дешеві енергоресурси, електроенергію з енергоатома, наш газ, видобуток. Забрали все, і тепер нам говорять, ідіть покупайте у дяді. Ну так хіба робиться політика в Україні? Ні. Пане Сергій Соболєв, до вас буде запитання. От на що влада розраховує, коли робить такі заяви, що не все трагічно, що за влаштовувати істерики щодо тарифів і щодо ціни і на газ, і на електроенергію не варто? Ну, мені важко. Добрий день. Мені важко, на що вони розраховують. Ви знаєте, от я отримав платіжку останню, я думаю, вже всі отримали платіжки за попередній місяць. Я спеціально подивився тариф, який був до цього. Я трошки округлюю, це без транспортування 4,5 гривні. Це те, що ми сплачували ще буквально 4 місяці назад. Ну це було літо, ви ж розумієте, яке це споживання було. І ми зараз, зиму теж. Зараз так само без транспортування. Причому транспортування ми ще побачимо, скільки буде. Бо ті, що цифри оголошені зараз, які не регулюються нічим, це я не знаю, чим закінчиться, але зараз це майже 8 гривень. Це без транспортування. Так от я слухаю виступ президента держави, який каже, не хвилюйтесь, нічого не зміниться, це не буде так, як раніше, у нього ж попередники і далі в усьому винуваті. Тариф залишиться той самий. Ну так вибачте, давайте елементарно відкриємо платіжки, які вже всі почали отримувати, ще й без транспортування, по якому ніяк ніхто не розбереться, кому і скільки платити. Вже відповідь є. Тепер друге питання, на що розраховують? Ну, на моє глибоке переконання, можливо, по якомусь іншому тарифу газ поступає особисто в оселю президента. Чи іншим урядовцям. Але ж це не так. Це може дуже легко порівняти будь-який громадянин. І час для порівняння – це вже от буквально лічені дні. Хтось отримав вчора, хтось позавчора, а хтось отримає завтра цю платіжку. Тому, на мій погляд, ну або це абсолютне нерозуміння ситуації, і тоді все нормально, у нас ніяких проблем немає. До того, що говорила Юлія Володимирівна, так ви не забувайте про суперечку державної нібито компанії НАК «Нафтогаз» і державної нібито компанії «Укрнафта», які сперечаються за 10 мільярдів кубів газу. Ну, тобто, уявіть собі, ну, давайте виділимо той приватний газ, який однозначно є серед 18 мільярдів кубів. І далі що залишиться із реального газу, який далі НАК «Нафтогаз» гарантує населенню нібито по тарифу там 8, грубо, гривень для населення і майже 17 гривень, можливо, для комунальних підприємств. Тому я не знаю, на що вони розраховують. Хотів додати абсолютно трошки. Ви знаєте, діюча влада прийшла до влади, і їх обрали люди на тому гаслі, що 30 років все було погано, а от вони прийшли, і все стало добре. Так от, коли було погано, на початку 2008 року, я хочу просто всім нагадати, можливо, ми всі забули, я забув, я ці дані взяв уже, так би мовити, із мережі. Так от, тариф на початку 2008 року складав 69 копійок за кубометр. І це вже було з доставкою і з податками. Сьогодні без доставки і без податків 7 гривень. Тобто при поганих попередниках в 2008 році це було 69 копійок, а сьогодні при добрій новій владі це 7 гривень, тобто в 10 разів рівно більше, плюс додайте на це транспортування, плюс додайте на це податки, і ви отримаєте абсолютно інші цифри. І коли вельмишановний пан президент з усією повагою до нього говорить про те, що тариф не зміниться, от ми, Юлія Володимирівна сказала, що ми тільки що приїхали з лікарні. Так от в лікарні у них сьогодні тариф 16, а був тариф 36. Оце уявіть собі, це ковідна лікарня, яка зараз лікує людей, яка повністю заповнена хворими,
і яка сьогодні не має фінансової можливості сплачувати оці тарифи, які, як каже президент, не змінюються. І на ваше ключове питання, чи вірити президенту, чи не вірити, це питання не віри чи не віри. Просто треба підняти платіжку, подивитися і співставити це зі словами президента. І тоді кожен зробить свої висновки. Фіналізуючи, пані Тимошенко, ми зрозуміли, розуміємо з ваших слів, ваших колег, що насправді ситуація вже доведена до такої точки кипіння, на жаль. Нема в сховищах ані газу, ані запасів вугілля. І зараз потрібно, по суті, включати такий кризовий менеджмент. От як в цій ситуації, що можна, які шляхи, на вашу думку, можна от в цій ситуації, яка вже є, зробити, аби врятувати ситуацію, аби принаймні від катастрофи втриматися? Дивіться, я вчора публічно сказала про те, що треба зараз робити. У нас є закон про ринок газу, де жорстко передбачено, якщо така ситуація, то мусить бути введена надзвичайна ситуація в енергетиці. Це означає, що мусить бути створений штаб. І я запропонувала вчора публічно президенту, прем'єр-міністру зібрати всіх фахівців, а у нас їх, ну я думаю, 10-15 є в країні, які добре знають енергетичну сферу, і треба робити штаб. Їм не треба посади. Біля президента і прем'єра мусять зараз бути люди, які знають кожну хвилину, що робити, якщо країна потрапляє в таку енергетичну ситуацію. Розумієте? Тому що на посаді міністра, на посаді заступників, на посадах керівників департаментів в енергетичній галузі абсолютно люди, які не знають взагалі, куди вони потрапили. Там просто люди, які, якщо почнеться розвал енергосистеми, вони навіть не знають, що робити. У нас за 2 роки змінився 51 міністр. 51 міністр за 2 роки. Вони не встигають навіть вивчити дорогу до кабінету свого. Не те, що розібратися з документами, що там робити. Тому я запропонувала президенту, прем'єр-міністру зібрати цих 10-15 людей, які можуть бути антикризовим штабом. Це друге, що треба зробити. Третє, що треба зробити. Негайно, сьогодні, викупити 3 мільярди газу, які лежать в наших сховищах, які не належать Україні, і вони зараз експортуються, вивозяться з України. Треба їх зафіксувати в Україні. Четверте, що треба зробити. Нам треба негайно зараз скласти енергетичний баланс країни. В країні немає сьогодні енергетичного балансу. Вони думають, що якщо вони зараз встановили ліміти по всім бюджетним установам на користування тепла, то вони заощадять газ. Ні. Якщо вони зараз встановили ліміти на тепло, тобто не більше якогось обсягу тепла, то люди будуть і бюджетні установи що включати? Каміни, електрогенератори тепла. Електроенергія почне витрачатися в значно більшому обсязі, і ми просадимо всю систему. Цього ж ніхто не рахує. Просто люди не розуміють, що енергетичний баланс – це виживання цієї зими. Наступне, що треба робити, треба зараз підняти всі можливості і закупити вугілля, де тільки можливо. Всі склади мусять бути ревізовані зараз в Україні. Нам треба це вугілля знайти хоч під землею, а наші шахти сьогодні 2 мільярди гривень недоотримали заробітної плати. Жодної копійки на розбудову шахт не направлено. А це наша енергетична незалежність. Крім того, у нас зараз наша команда, от разом, ми розробили разом з екс-міністрами енергетики постанову про надзвичайний стан. Вона лежить в парламенті, там покроково розписано професійно, що робити сьогодні, завтра, післязавтра. Цю постанову треба приймати. І останнє, що треба негайно прийняти закон 4680, який лежить уже рік в парламенті, але зараз його треба прийняти. Для того, щоб повернути порядок, який існував до 2014 року, коли український газ ішов на бюджетні установи, ішов людям. Що зараз є? Вони назвали це ринком. І біля нашої державної компанії «Укргазвидобування» вони поставили свої компанії приватні, десятки, які забирають цей дешевий газ, потім реалізують по якимось космічним цінам в Україні і за кордон, а ми не можемо до свого українського газу добратися. Закон 4680, він чи 4380, який, підкажіть мені? 4680, він передбачає, що треба всіх посередників прибрати
і український газ напряму постачати облгазам без націнок 30% рентабельності тільки. І потім постачати бюджетним установам і людям по цій ціні український газ. Це закон, прийміть його. Ми його розробили, ми його обрахували економічно, фінансово. Ці документи лежать в парламенті. Ми не критикуємо, ми говоримо, дорогі друзі, зробіть це, і ви вийдете зараз з цієї тяжкої ситуації. А вони продовжують це робити. Енергоатом – це наша, ну я не знаю, золота власність України. 52% електроенергії України – це атомна електроенергія. Вона дешевше теплової просто неміряно. Ми з вами колись, якщо ви пам'ятаєте, коли я перший раз прийшла в уряд, ми робили з вами реформу енергоринку. Коли були в'яйлові відключення, ви пам'ятаєте, ми ці припинили відключення і зробили енергоринок такий, як в Британії, де дешева атомна електроенергія, дешева гідроелектроенергія наша, дорога теплова, в один котел, все це змішувалось і видавалась середня ціна. Ми мали найдешевшу ціну на електроенергію на європейському континенті. Зараз вони зруйнували цю систему. В 2014 році її треба повернути, і ми будемо мати електроенергію мінімум в два рази дешевше. Чого це не робиться? Треба це робити. І тому саме головне – вихід є. І наша команда, ми не поділяємо, що робить сьогодні президент і слуги народу, але наша команда жодного разу не відмовила в допомозі. Ми пишемо документи, закони, постанови, ми їм виписуємо алгоритми дій. Ми готові допомогти, нам не треба ніяких посад. Ми готові допомогти сьогодні. Але корупція, ви ж розумієте, стоять посередники між Укргазвидобуванням і народом. Стоїть там 10-15 компаній-посередників. Хто цей прибуток віддасть людям? Ніхто. НАК «Нафтогаз», який не добуває, не транспортує, нічого не робить, папери перекладає. Бере весь прибуток від реалізації по сумасшедшим тарифам тепла і газу, бере і виводить за кордон. Лежить державний аудит, 225 мільярдів за останні роки виведено з країни, грошей, які ви по тарифам заплатили, за межі України. Державний аудит показав ці гроші. Жодної кримінальної справи, ніхто не повертає, ніхто не піднімає питання. Ну, дорогі друзі, мегакорупція просто така, її ввели в ранг закону. Назвали це ринок газу, ринок електроенергії. І ми з вами, українці, маючи такі блага, залишилися голі босі і абсолютно обідрані вже до скелетної основи. Так, ну давайте повернемо собі ресурси, повернемо те, що ми маємо, почнемо цим користатися. І нам не треба буде перед країною-агресором стояти на колінах, продайте, сьогодні читаю в новинах, просять продати вугілля. У ЛНР, ДНР, це сьогодні пішла інформація в трьохсторонній групі, просять продати вугілля нам. І просять, в тому числі, країну-агресора продати вугілля і продати електроенергію. До чого нас довели? Що ми стоїмо на колінах в той час, коли ми абсолютно самодостатні. От питання, що діють проти національних інтересів України. І хочу вам... Знаєте, от... Мудрість нашого народу, чесно кажучи, ну, завжди була глибокою. І я не хочу критикувати народ, коли його черговий раз обманули прекрасними інформаційними роликами, фільмами і всім іншим. Но от що зараз думають люди? У мене зараз обстеження Київського міжнародного інституту соціології. От питання, такі нестандартні питання, їх не задають, звичайно. А от тут є таке опитування, де задали це питання. Як ви вважаєте, чи проводиться в Україні політика, що суперечить нашим українським національним інтересам? Як ви думаєте, скільки людей сказали, що так, така політика проводиться? 60,2%. Ви розумієте, що це вся країна? Вся країна розуміє сьогодні, що проводиться політика, яка прямо суперечить нашим національним інтересам. Що це означає? Її треба припиняти негайно. Як її припинити? От ключове питання.
Ви згадували про те, що перебували сьогодні в інфекційній лікарні Львівській. Давайте поговоримо про ситуацію з коронавірусом в Україні. Розуміємо, що і Львівщина перебуває в червоній зоні, і по території цілої країни ситуація не надто приємна. Щодня ми б'ємо ці антирекорди захворюваності і тих, хто помирає від коронавірусу. І знову ж таки, якщо слухати це звернення президента вчорашнє, він каже, що в нас там лікарні абсолютно готові до прийому хворих. Просто він не рекомендує нам туди потрапляти, звичайно, це добре. І каже, що проблеми в нас лише з вакцинацією, бо не всі вакцинуються, і справді цей відсоток вакцинованих є дуже малий. А як ви це оцінюєте? Тут якби ми всі розуміємо, що проблема є. Чому це вдалося допустити, так? Чому до такого призвело? От я хочу, дуже простими словами пояснити. От наша команда, яка зараз тут сидить, яка зараз по країні їздить, ми просто не слухаємо, що говорить влада. Да? От виходить прем'єр-міністр і говорить, у нас взагалі немає ніяких проблем з ковідом. Все добре, все забезпечено, все нормально. І в цей же час Україна займає друге місце в світі. Не по відсоткам, а по абсолютній кількості померлих людей на добу від ковіду. Ви розумієте? Тобто займають не країни, які мають, населення там захмарне, а Україна сьогодні друга в світі. Це означає, що щось не так, що щось не так робиться. І ми поїхали просто послухати головних лікарів, колективи. Сьогодні приїхали до вас. Ми вже 10 областей проїхали. Сьогодні ми у вас. Зібрали медиків, лікарів, медичних сестричок, заступника головного лікаря, тому що головний лікар з ковідом. Хай Бог йому дає одужання. І ми поговорили просто з ними, спокійно поговорили. Я знаходжуся в шоковому стані після того, як я послухала головних лікарів, і в тому числі ваше керівництво інфекційної лікарні. Інфекційна лікарня – це профільна лікарня. І я можу сказати, що у них кисень подається з коліс, практично з коліс. Вони, безумовно, зробили разом з обласною радою, не з центральним бюджетом, а з обласною радою, вони зробили собі ємність для кисню, це їх зараз рятує. Но в цю ємність вони завантажують кисень 2-3 рази на добу, тому що його не вистачає. Але саме головне, що є, от те, що ми побачили, ліжок немає. Все, крапка. Тобто все з колес працюється. Трошечки більше ще хвиля, і не буде куди приймати людей. І ніхто з центру не фінансує створення нових ліжок. Наступне, що важливо, медики. Дорогі друзі, наші медики, я чесно вам скажу, святі люди по всій країні. Польща в 5 разів, в 5,3 рази більше платить своїм медикам, ніж ми. В 5,3 рази. Якщо ми візьмемо Німеччину, Італію, інші країни, там за 9 разів більше платять. Вони сидять на копійочках, не їдуть з України, і зараз ми з'ясували вже в 11 області, що їм не доплачують тим, хто працює з хворими на ковід, не доплачують те, що пообіцяли, 300% доплати. Просто не дають ці грошей з центру, з Національної служби здоров'я України. Їм не платять ці гроші. А у нас з трибуни парламенту розповідають, та як же, вони 300% отримають доплати. Нічого вони не отримають. Ми запитали, скільки в інфекційній лікарні заробляє лікар в середньому, медична сестричка і нянечка. Вони сказали 10, 8, 7. 10 тисяч гривень лікар, 8 тисяч медична сестричка і 7 тисяч нянечка. Скажіть мені, будь ласка, як вижити на ці гроші? Як вони можуть взагалі залишатися в Україні, коли їм в сусідній Польщі відкрили обійми, кажуть, приїжджайте. Сполучені Штати говорять, ми не перевіряємо дипломи, ми приймаємо ваші дипломи, все в порядку, їжджайте до нас. Ви уявляєте різницю в заробітних платах? Якщо ми зараз не проплатимо нормальну заробітну плату лікарям, медикам, всьому персоналу, якщо це не зробимо, ми з вами втратимо лікарів, яких ми не відновимо потім роками. Вони просто від нас вимушені будуть поїхати. І тому треба негайно це робити. Наступне. Як може таке бути, щоб в протоколі лікування ковіду, в протоколі, який затверджений МОЗом, був написаний препарат антивірусний ремдесивір, який потрібно, якщо людина потрапила в лікарню, негайно колоти? Як таке трапилося,
що не закуплений ремдесивір для всіх лікарень країни. І вони сьогодні, от я запитала у заступника головного лікаря, Ігоря Петровича, я кажу, скажіть, будь ласка, у вас наскільки є ремдесивіру? Ну, він каже, на 20 пацієнтів, і в день нам завозять 20 нових пацієнтів важкохворих на ковід. Тобто на один день роботи. Я кажу, а що робити? Родичів посилаємо на чорний ринок купувати. Ну, що може бути, щоб в державному бюджеті не поставили це пріоритетом і не зробили так, щоб наші люди не гинули, не зробили важкохворому в перші 3 дні ремдесивір? Вважайте, ми цього пацієнта можемо втратити, цю людину. Це чийсь батько, мати, чийсь, не дай Боже, дитина. Як можна так ставитися до країни? І вони на наступний рік взагалі не заклали на ковід грошей в бюджеті, це сказав заступник головного лікаря. Так хто опікується людьми і країною? Куди цей бюджет витрачається? І в той же час недофінансована медицина тотально на 112 мільярдів гривень по мінімуму. І вони беруть 120 мільярдів, віддають на дороги. Закатувати 40% відкату корупційного ділять. Скажіть, як можна після цього взагалі жити їм? Як можна їм їхати додому, спати, їсти? Я хочу сказати, що ми уже не самі будемо говорити. Ми просто записуємо зараз на відео головних лікарів, медиків. І веземо це в Київ. Я хочу, щоб вони чули перші джерела. Якщо вони не їдуть до людей, хай вони їх почують хоча б в відеозаписі. Що сьогодні відбувається в лікарнях? А скільки лікарень взагалі кисню не мають? Просто, от людина приїхала важкохвора, вона померла тільки тому, що ця влада не забезпечила кисень. Скажіть, як, що робити людям? Куди кидатися? Люди залишилися сам на сам з собою. От я зараз хочу Михайла Михайловича попросити сказати, що взагалі зараз обласна рада, вона все, що може, кидає на охорону здоров'я. Але місцевого бюджету недостатньо. Михайло Михайлович, ну от скажіть два слова, як ви це тут бачите на місці? Ну, насправді ситуація є такою, якою ви сьогодні змалювали, бо ми почули це від лікарів. Від тих, які очолюють інші лікарні. Були у Львівській обласній інфекційній лікарні, яка є профільна, стільки років. І це вже справді крик душі. Що може зробити місцева влада? Звичайно, місцева влада купила сучасний рентген-апарат цифровий, щоб швидше можна було якісніше перевіряти стан легень пацієнтів. Це менше шкідливо, ніж інші апарати. Але ви дуже вірно сказали, якщо 20 ампул, Юлія Володимирівна, це цього року вони тільки дали централізовано цього препарату, то про що можна говорити далі? Наступна річ. Все скинули на органи місцевої влади. Із міського бюджету доплачується лікування ковіду в міських шпиталях, а з обласного бюджету доплачуються ті, які працюють в обласній лікарні. Але, вибачте, зараз є інша проблема, що центральна влада заставила так званим меморандумом доплачувати різницю в тарифах саме місцеву владу. І всі гроші, замість того, щоб лікувати ковідних і інших хворих, підуть знову ж той же ж «Нафтогаз», про який тут згадували, за погашення різниці в тарифах. То це взагалі жахлива річ. Коли ми кажемо, як вони докерувалися, то ми упустили ще один момент про субсидії. Вони цього року заклали були 38 мільярдів. Ми, дякуючи команді «Батьківщини» і то, що ви виступили з трибуни, ми додали ще 12 мільярдів цього року. А вони що роблять? Вони закладають проєкт бюджету на наступний рік тих самих 38 мільярдів. Уже 12 не додають і не враховують в проєкті бюджету ціну на газ і ціну на електроенергію. Вони зменшили, коли минулий сезон опалювальний, 3200 українських домогосподарств користувалися субсидіями, то вони цього року в травні місяці уряд ухвалив постанову, якою обмежили кількість субсидіантів і ввели таке, хто скільки раз був за кордоном, хто там купив автомобіль, навіть якщо старенький. Що в холодильнику лежить. Цілком вірно. І то люди не стали краще жити. Вони зменшили з 3 мільйонів 200 до 2 мільйони 400 домогосподарств. Коли об'єднали громади,
то в тих громадах навіть немає відділів і управлінь субсидій, куди люди можуть звернутися. Вони автоматично частину людей відсіяли і таким чином зекономили грошей. Те, що відбувається з ковідом, от сьогодні ми спілкувалися з лікарями інших львівських лікарень міжрайонним, це вже, знаєте, це вже навіть межа, не... Межа. Так, це вже межа, це крик душі, коли лікарі, знімаючи маски, благають, ви щось там робіть, ми психологічно, фізично, морально виснажені, а влада каже, в них все добре, вони в той пакет, що про який говорила Юлія Володимирівна, що сплачують за одного хворого в ковідній лікарні, вони включили придбання медикаментів, енергоносії, харчування, зарплату і 300% доплати. Але написали хитро. Не 300, як ми вимагали. До 300. До 300. Тобто одним попадає 20, і бо немає грошей. Ну де такий парадокс? А вони що? Президент 2 дні назад оголосив про ще одне велике будівництво – українських залізниць. Тобто, питання виникає, якщо так будуть боротися з ковідом, то хто буде їздити тими залізницями? Люди добрі, вже дороги нема. Ще одна годівниця. Знаєте, от що робити тут важливо? Дуже важливо, що треба зараз робити. Оце це принципово дуже. Я вважаю, що зараз у нас є пріоритет, коли у нас так гинуть люди від ковіду, це пріоритет. Пріоритет охорона здоров'я. Нам потрібно перше, що зробити. Те, що вони хочуть витрачати на велике будівництво, треба так, як в усіх країнах, вивести з бюджету і робити за рахунок державно-приватного партнерства. За рахунок кредитів, які на 50 років даються, під дуже маленький відсоток, і на це розвивати будівництво. Воно теж країні потрібно, але не за рахунок бюджету. А ті 120 мільярдів гривень, які вони на наступний рік поклали на практично прямі видатки на комерційні цілі, на будівництво, це комерційні цілі. Треба ці 120 мільярдів перекласти на медицину. Тому що ми зараз з вами втрачаємо людей, втрачаємо населення з такою швидкістю, що я не знаю, як ми його будемо поповнювати. У нас кожен рік, от починаючи з 14-го, пішла просто таке зростання демографічного мінусу, тобто народжуваність, смертність. У нас от уже в цьому році буде прогнозна до 400 тисяч мінуса населення в рік. Це, вважайте, 5-6 середніх міст зникає з мапи України. І вони при цьому на охорону здоров'я нічого не дають. А зараз у нас тут теж у Львові Іван Крулько, ми командою приїхали, він зараз просто на інших зустрічах. Так от в Закарпатті, де він їхав спасати практично ситуацію, вони приймали рішення, об'єднували 15 лікарень в одну. 15 лікарень! Психічні хворі, туберкульозні хворі, всіх в одну лікарню. Ми зупинили цей процес, але ми ж не можемо працювати пожежною командою, їздити і десь в ручному режимі їм перетискати горло. Як можна 15 лікарень в одну зводити? Це говорить про те, що дії робляться проти української нації. І от я хочу вам процитувати ще один результат опитування, це Київський міжнародний інститут соціології. От питання таке, на вашу думку, чи здійснюється в Україні геноцид української нації? Так, здійснюється 52%. Більше половини людей на своєму житті відчувають, що йде, по суті, зачищення української нації на нашій землі. І якщо так роблять, це означає, що якось це керується. Що робиться в Україні? І чому сьогодні життя людини нічого не варте? Чому в бюджеті на наступний рік немає хоча б мінімального підвищення цих жалюгідних пенсій, які людям платять? У нас половина країни пенсіонерів отримує в 2 рази менше фізіологічного мінімуму. У нас в країні за методологією рахується, скільки треба заплатити мінімум людині, щоб вона, вибачте, не померла. Вижила. Просто не померла. Щоб вона могла поїсти, заплатити за комунальні послуги і полікуватись хоч трохи. Такий мінімум складає для пенсіонерів 4 тисячі 3 гривні.
Це офіційно, це Конституцією закріплено. Вони не мають права платити менше будь-якому пенсіонеру, ніж 4003 гривні. А у нас більшість людей отримає або менше 2000 гривень, 1600, 1700, 1900. І всі ці гроші людей назад віддають державі за комунальні послуги. За комунальні послуги. Людей вбивають. Тому що пріоритет людського життя не поставлений, а поставлений пріоритет відмити гроші з бюджету на комерційне велике будівництво. Як так може бути? І тому, що ми рекомендуємо зараз, вірніше, на чому ми наполягаємо? Гроші з великого будівництва на охорону здоров'я, а інше на велике будівництво отримати по кредитам. Це перше. Друге, негайно з цього нещасного 31-го пакету, по якому доплачують лікарям, медичному персоналу за всі, ну і за їх роботу з ковідними пацієнтами, залишити тільки заробітну плату, а не включати туди все-все-все і казати, беріть на заробітну плату, ну ви ще з цього заплатіть комунальні послуги, заплатіть ліки, заплатіть аналізи, заплатіть рентгени, все. Їм там на заробітну плату нічого не залишається. Це обман. Вони в цей пакет включили все, про що говорив Михайло Михайлович. Далі нам треба негайно переглянути розцінки по пакетам лікування. Тому що не можна за 4 тисячі гривень вилікувати, от і зараз ми це слухали від лікарів, хворого на мінингіт. Йому дають 4 тисячі гривень на лікування від мінингіту, яке мусить іти більше 20 днів, а то й до 30 днів. Це означає, що люди практично не зможуть лікуватися. Дітки маленькі, навіть не передбачено видатків на лікування від онкології. Вони по інтернету, по копієчці збирають з усієї країни гроші, щоб полікувати маленьку дитину онкохвору. Я хочу зрозуміти, як керівництво держави їде додому, як вони їдять, сплять, як вони на себе в дзеркало дивляться, коли діти зараз від онкології не отримують допомоги. Це все треба негайно міняти. От висновок який, негайно треба міняти. Нам потрібна негайна страхова медицина, як є в 99 країнах світу, які думають про свій народ. Страхова медицина – це платять всі потрошечку, роботодавці, бюджет, трошки людина платить, трошки місцевий бюджет. Все це склали і отримали в 4 рази більше грошей на медицину. І так живе весь світ. Коли людина приходить лікуватись, вона не витягує гроші з кишені, вона показує страховку. І там оплачені ліки, лікування, перебування в лікарні, реабілітація, профілактика. Все враховано. Чим провинилися українці, що вони мусять з власної кишені платити вартість медичних послуг, яка не по карману навіть американцям? Що ми робимо з нашою нацією? І тому все це треба міняти. Міняти негайно. Але сьогодні обрана стратегія управління країною, яка вони назвали лібералізм. Ну, дорогі друзі, назвати можна що завгодно. Лібералізм. Який лібералізм? Коли всі країни в світі вже довели, що ринок не може саморегулюватися. Що ринок, навпаки, поглинає прибуток і залишає людей без засобів для існування. Навіть самі ринкові європейські країни назвали це соціально орієнтована ринкова економіка. А у нас якийсь, я не знаю, шабаш. І вони не збираються це міняти. Вони тримають цю, як вони кажуть, стратегію, яка називається хаосом. А люди кажуть, навіть бардак. Нам треба все це міняти. І треба управляти країною. Є спосіб міняти. Так. Вибори. Хороший спосіб міняти – це, звичайно, що вибори. І зараз з'являється чимало соціологій, які говорять вже про те, що рейтинг Зеленського ще залишається на рівні того, що він лідирує серед кандидатів, ймовірних на пост президента України, але суттєво знижується. І антирейтинг зростає. Що чим насправді… І вони мали на це підстави, нинішня влада, вони дуже довго говорили про те, що антирейтинг президента, дуже довгий термін, ну, справді, був в хороших показниках, як для чинної влади. А зараз от пішов цей момент, який багато політологів називають уже таким, знаєте, майже точкою неповернення. Слухайте, от я їжджу практично кожен тиждень дуже багато по регіонам країни. От що я від людей чую? На базарах, на зупинках, в лікарнях. Вони говорять, будь ласка, щось зробіть, припиніть цю владу.
Припиніть її, дайте нам можливість її замінити. Я хочу вам сказати, що... що, наприклад, така країна, як Ізраїль, якщо їй не подобається влада, вони кожен 1-2 роки роблять ці дострокові вибори, і нічого від цього, ніякої нестабільності немає. Десь там щось не так зробили, до побачення. Пішли, вибрали іншу. І це ж воююча країна. І це воююча країна теж, до речі. Причому воююча постійно. Да. І, до речі, невелика країна. Але вибори у них, як тільки відчули, що кудись не туди крок зробили, вони роблять нормальні, цивілізовані, абсолютно конституційні вибори. Так от, у нас зараз, якщо подивитися, наприклад, на соціологію компанії «Рейтинг», перший раз в Україні хочуть дострокових парламентських виборів майже 60% людей. А тепер я хочу сказати вам, що всі люди зараз в країні поділилися на дві частини нерівні. От 60% кажуть, негайно міняйте цю владу, ми нічого не хочемо від них більше. А частина людей і по сьогоднішньому опитуванню «Рейтинг», який вони сьогодні оголосили, президенту довіряє там 21%. Не довіряє, а хоче за нього голосувати 21%. І вони говорять, ну дайте йому ще трошечки часу, і він ще покаже, на що він здатний. Але мова йде про те, що зараз от ми в бюджет побачили проєкт бюджету на наступний рік. Тобто це третій рік перебування при владі президента, і бюджет ми вже бачимо, як вони спланували. Для людей нічого, для охорони здоров'я нічого, для освіти нічого, для науки нічого. 120 науково-дослідних інститутів виставили на продаж через фонд держмайна разом з землею, разом з приміщенням, з документацією, з розробками. Просто з молотка продається країна. Так я хочу запитати, а скільки нам ще треба чекати і надіятись, якщо на наступний рік бюджет прямо проти людей зроблений? Але там прекрасна корупція на велике будівництво. І тому я хочу зараз звернутися до українців, до всіх, хто нас чує, до львів'ян, до всіх, хто нас зараз дивиться. Від вас багато чого залежить зараз. Справа в тому, що вибрана концепція управління країною, яка прямо протирічить національним інтересам України і вашим інтересам. Чим довше ми це затягнемо, тим більше ми втратимо настільки, що потім відновлювати це буде дуже і дуже важко. Для того, щоб вибори відбулися дострокові, нам потрібно, щоб там от в рейтингах, коли демонструють кожні 2 тижні в рейтингах, щоб у влади був ноль. От якщо там виявиться ноль, і якщо ми побачимо це в країні, не треба буде ніяких революцій. Вони просто зрозуміють, що далі вже у них немає дороги, і це будуть дострокові вибори. Спокійні, мирні, конституційні. Ми – країна демократична, європейська, з дуже вільним, свободолюбивим народом. І тримати нас в ошейнику, знаєте, на поводку і казати, що їсти нема чого, живіть в своїй буці, як ви хочете, відноситись так до українці ніколи не дозволять. І тому наша зараз зброя, це от всі, хто мене чує, донесіть до людей, що бюджет на наступний рік не має ніяких змін. Навпаки, він ще погіршився відносно того, що люди мали в цьому році. І про це нам сказав заступник, до речі, головного лікаря. Він сказав, що на наступний рік ми вже бачимо менші цифри, ніж навіть на цей рік. Це означає, що діяти треба всім. Треба до людей донести цю інформацію, тому що українці мусять бути обізнані. По-друге, якщо вам дзвонять соціологи і питають, ну так, а як же? Будь ласка, владі ноль, баранку. Так, як вони нам виставляють в бюджеті, всьому українському народові баранку ноль, так отак треба їм виставити рейтинг. І на цьому все закінчиться, і треба буде іти, і нормально, знову думаючи, аналізуючи, абсолютно інтелектуально, а не емоційно, вибирати новий парламент і нову владу. Тому що це питання політики не може бути емоційним. Зараз соціальні мережі працюють високотехнологічно, і людям в голову можуть вкласти все, що завгодно. Хто ворог, хто друг, можуть все це переплутати з точністю, де навпаки, і отримати потім те саме, що ми маємо сьогодні.
на жаль, канали телебачення можуть розкручувати тих, хто насправді буде служити олігархії, канали олігархічні. Нам треба сьогодні дуже інтелектуально підійти до наступного вибору, тому що від цього залежить існування країни, взагалі життя наших родин. Політика – це життя наших родин, а не просто десь там в небі щось відбувається. І нам треба розумно все поміняти. Дякуємо. Гостею першої частини проєкту «Говорить Великий Львів» у форматі ексклюзивного інтерв'ю була лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, також її однопартійці Сергій Власенко, Михайло Цимбалюк та Сергій Соболєв. Дякую вам, панове, і будемо сподіватися, що ті думки, які ви висловили в нашому ефірі, стануть прикладними не лише для тих, хто їх почув у нашій студії, але й для влади, тому що справді маємо не допустити кризи і катастрофи, про яку справді можемо говорити і говорити на фактах. Далі, буквально за мить, у традиційному форматі проєкту «Говорить Великий Львів» ток-шоу ми будемо вести дискусію з різними представниками політичних сил. І очікуємо в нашій студії Володимира Омеляна, Олега Синютку, Руслана Кошулинського, Оксану Юринець, Ігоря Васюника, а також Олега Тягнибока, Павла Клімкіна та Миколу Княжицького на скайп-зв'язку. Будемо говорити про ще одну важливу небезпеку, у векторі якої живе Україна, а саме безпеку наших кордонів з точки зору Білорусі, адже ми знаємо, що не лише електроенергія може подавати Білорусі в нашу державу або не подавати. Зараз криза мігрантів, яка спричинилася на білорусько-польському кордоні, багато хто говорить, може перекинутися і на український кордон. Про безпеку нашого кордону буквально за мить у проєкті «Говорить Великий Львів». Залишайтесь. Сподіваємося, звичайно, на інтелектуальну дискусію в нашій студії і на інтелектуального глядача, який дивиться проєкт «Говорить Великий Львів». Будьте з нами.